Європейської ініціативи. Роль України у діяльності цієї міжнародної організації, створеної 5 років тому для налагодження багатостороннього співробітництва і сприяння на цій основі зміцненню стабільності і безпеки в регіоні, на жаль, обмежується досі статусом лише асоційованого, а не повноправного члена. Незважаючи на це, участь української делегації на чолі з прем'єр-міністром Віталієм Масолом у засіданні асоційованої ради, а до неї входять також Білорусь, Болгарія і Румунія, наочно засвідчила можливість для активної і регулярної участі нашої держави у багатоплановому діалозі, який відбувається між державами Центральної і Східної Європи. Чи задоволені ви результатами цього засідання? Да, я хочу сказати, що я дуже задоволений, тому що з великою увагою було вислухано наш виступ. Була підтримка з боку і прем'єр-міністра Італії Берлоскуні, те, що він в кінці сказав, і потім під час нашої короткої зустрічі Берлоскуні сказав найголовніше, що європейське співтовариство і особливо Італія зацікавлені в наданні допомоги Україні, вирішення є від переходу економіки до ринкових відносин. Це найголовніше. По-друге, він дуже ініціативно виступає за надання допомоги Україні, і це він підкреслив під час нашої зустрічі. І якщо, будемо казати так, не було б його зацікавленості, то мій виступ, де йшла мова про стан нашої економіки, про ті галузі, в яких ми хотіли б вести співробітництво, в ЦІ, і міністр транспорту Італії, який теж виступав, він підкреслив ті питання, те співробітництво, яке до сьогодні в робочих комісіях, воно має велике дуже значення для розвитку України. І по-друге, вони сказали, що вони зацікавлені, щоб Україна скоріше йшла до ринкових відносин, що Україна повинна бути повноправним членом європейського співтовариства, повноправним членом ЦІ. Ми на цьому наполягаємо, і що якщо ми дійсно равноправні члени цього суспільства і Європи, то ми повинні бути не асоційованими членами, а повноправними членами ЦІ. Це питання буде вивчатись, але було розуміння з їхнього боку, що Україна теж велика держава. У неділю британська газета «Обзервер» публікує матеріал з Москви під таким заголовком: «Республіки сподіваються на воз'єднання із матір'ю Росією». Коментуючи підсумки президентських виборів в Україні та Білорусі, ця газета пише, що починає даватися в знаки той факт, що 86% нафти і газу колишнього Радянського Союзу зосереджені саме в Росії. Тому «Обзервер» пише, що основою нового більш вільного Союзу навряд чи стане СНД. Тому що жодних конкретних дій у межах цього формування не було. Британська газета зазначає, що... І, наче на підтвердження слів ізраїльського керівника, в зоні контрольно-пропускного пункту Ерец між Ізраїлем та сектором Газа відбулись жорстокі сутички між ізраїльськими військовими і палестинцями. За повідомленнями місцевих радіостанцій, 5 арабів убито, близько 100 поранено. Причиною сутичок стала спроба ізраїльтян закрити палестинцям, які направлялися на поденну роботу до Ізраїлю, доступ на територію єврейської держави. Це найбільш значний інцидент між палестинцями і ізраїльтянами з моменту введення автономії в секторі Гази та Єрихоні. Лідери Туреччини, Хорватії, Боснії і Герцеговини підписали спільну декларацію по завершенні тристоронніх переговорів у резиденції на хорватському острові Бріоні. Лідери 3 країн висловили повну підтримку плану міжнародної контактної групи. Сербській стороні запропоновано прийняти мирний план без попередніх умов. У Бріонській декларації особливо підкреслюється, що єдиний шлях нормалізації становища в регіоні – це взаємне визнання усіх держав. На підпустинному районі Кару виявилось єдиною на землі, звідки можна спостерігати за падінням уламків комети. Бомбардування найбільшої у сонячній системі планети триватиме до 22 липня. Понад 250 чоловік загинули в Індії внаслідок повені, викликаних мусонними дощами. За 1.5 місяці стихія залишила без даху над головою не менше 60 тисяч жителів кількох штатів у центрі на захід. Місія опиниться на роздрібному ринку і там підніме ціни. Водії тролейбусів Києва, Харкова та інших міст України на час своїх літніх відпусток погодилися працювати на електротранспорті Санкт-Петербурга.
За кілометровим пробігом вони виконують обсяг робіт у 40-50 змін водіїв. Зокрема, у місті на Неві їм вдалося забезпечити регулярним рухом два тролейбусних маршрути. А самі вони у Санкт-Петербургу, забезпечені гуртожитками, і мають пристойні заробітки. Учасники міжнародного легкоатлетичного надмарафонського пробігу, який стартував у Львові, під гаслом «Від декларації до незалежності» прибули на Волинь. Протягом пробігу, шлях якого проляже усіма прикордонними областями України та Республікою Крим, до українських бігунів приєднаються спортсмени з держав, які межують з Україною. Продовжуємо випуск. Навіть людям, які далекі від медицини, зрозуміло, наскільки важливими є профілактичні заходи запобігання захворювань зубів. Сьогодні наш кореспондент звертає увагу на спеціальні гігієнічні засоби. Пане Миллер, я знаю, що у вас є спеціальні нитки для чистки зубів. Як їми? Ну, це стоматологічна така нитка, покрита парафіном. Взагалі-то це необхідно. Після прийняття їжі необхідно, звісно, сполоснути рот і весь остаток пищі, освободить полость рта от остатка пищи. Но вода это сделать до конца не может. Поэтому за границей многие-многие годы, от малого до великого, все пользуются вот такой dental floss. Это затягивается нитка между зубами и прочищается. Во-первых, это способствует хорошему запаху. Вот. А во-вторых, эта нитка, она практически удаляет все остатки пищи, которые остаются у человека между зубами. А чи не можна користуватися звичайними сірниками? Я думаю, что нет, потому что звичайними сірниками или гвоздями, которые в другой раз люди стараются достать кусочек мяса во рту или что-нибудь другое, они могут поранить десну, они обязательно сделают какой-то дэмидж зубу. То есть они как... Український центр мистецтв у Москві та Український фонд імені Володимира Івасюка у Києві представляють. Сердечно вітаємо вас, шановні добродії, і запрошуємо на перший міжнародний телевізійний фестиваль, який має таку промовисту назву «Море друзів». Усіх нас і в залі, і на сцені об'єднує море, море сонця, море квітів, море ваших посмішок і, звичайно ж, море пісень. І ми навіть подумали, а можливо, хто знає, можливо, згодом, коли наш фестиваль стане традиційним і Чорне море перейменують у море друзів. Сподіваємось на це. Добрий вечір, дорогі друзі. Нові імена. І завжди в июні місяці тут буде праздник, пісні, музыки, радости, улыбки, потому что этот фестиваль называется очень красиво. Море друзей, море друзів, море сябрів. И как нам было приятно с Ларисой, как нас красиво и поэтично и музыкально объявили наши дорогие, очаровательные коллеги. Мне особенно повезло, диктор украинского телевидения Елена Косюченко. Ваши аплодисменты! Мені повезло не менше, тому що мій колега – це популярний ведучий київського телевізіння, народний артист України Олександр Сафонов. Дійсно, друзі, це ласкове море, в якому ніколи не буває жорстоких штормів і опасних рифів.
где каждая волна уносит нас в лирические воспоминания и чудесные видения, где только желанные и счастливые встречи. Это удивительный мир музыки, где действительно море друзей. Мова друзів вона зрозуміла кожному. Ніна Шестакова, українка, Світлана Лазарєва, росіянка, Євдіга Поплавська, білоруска, Фелікс Церекатський, осетин. Ну а всі разом, друзі. А зараз ми представимо вам засновників і організаторів першого міжнародного телевізійного фестивалю естрадної пісні у Ялті «Море друзів». Три богатирі – Микола Мозговий з Києва, Федір Полянін з Москви і Микола Кропін, господар Ялти. Шановні друзі, шановне панство, дорогі друзі, дорогі господа, щастя вам і всього-всього найкраще. Пора! Огні на сцені зажглись сьогодні к нам. Наші друзі собрались, як цвіти, в одному букеті сплелись стихи і пісні. С лица сгонит и грусть, и печаль, и каждый день ты улыбкой встречай, и тогда ветер жизни твоей разгонит тучи. И в час беды, и в радостный час пускай друзья не забудут о нас друг у друг, если нужно всегда плечо подставят. Смотри, смотри на мир веселей, ведь этот зал полон добрых друзей. Улыбнись, ну, ведь настал встречи час, и вновь мы вместе. Опять на этой сцене стою сегодня я, вместе с вами пою, потому что не петь нам нельзя. Я помню это лет, ах, лет, море. Я помню это море, ах, море. Был июль и жара, и военный парад, катера, крейсера на краю земли. Ниже синий кристалл на вершины упал. Просто так мы никуда, мы по небу шли. Ушедших дней нам не вернуть. Дай Бог толпе не потеряться когда-нибудь, когда-нибудь. Нам в это лето возвращаться. Ваши друзья Володимир Данилець, Володимир Майсенько. Естафета передається новому поколінню, а воно вибирає. Бентежно пахла матіола і синього коміни, щоб ми ніколи, щоб ніколи забуть це вечір не змогли. Thank you.
смілий і жаданий, настрій чекань вини. Де ж ти, мій коханий? Чуємо, що лишень тобі співаю. Давай.